Всім слава Україні! Героям слава! Всім доброго дня! Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан» сьогодні у нас друга річниця створення. Мене звати Ігор Васильєв, Антон Думський, Назар Хамуляк, наші активісти. Почнемо створення нашого, щоб ми познайомились поближче з вами всіма. Значить, всі знаємо, коли ми проснулися зранку 2 роки назад, подивилися, подзвонили один одному і сказали, що ми більше не хочемо жити в такій країні. І більше жити з ними не будемо в цій країні. Поїхали на Майдан, приїхали зранку, були ми на Майдані, приїхали в Михайлівський. Коли наші друзі вже були там, цілу ніч обороняли, ми встигли доїхати все-таки. Почали з'їжджати з машини під Михайлівський собор. Слава Богу, відбили ми студентів, відбили ми активістів. Одна з активістів, тепер дуже наш хороший друг, учасник самооборони Майдану Тернопільщини, була там. Коли ми відвоювали Михайлівський, Беркут втік, почали з'їжджатися мільйон людей перших, зібрався на Майдані. На Європейській площі перший раз я побачив в своєму житті, коли зібралося біля 1200 машин. Це дійсно була дуже велика сила, яку ми назвали «Автомайдан». Коли відбувалася люба революція, безкровна, дай Бог, щоб вона була безкровна всюди, тоді влада брала своїх активних людей, які хотіли змінити систему, вони брали владу. Одним махом вони відрізали дуже сильний громадський сектор і не мали дуже великої опозиції від громадського сектора. З другого боку, вони мали волонтерів, які на той час, коли люба країна пострадянського простору йшла, виходила з кризи і не мала великих зарплат, не мали волонтерів, які працювали і хотіли змінити цю дійсну систему. Наша влада цього не зробила. Апріорі ми розуміємо, що влада не помінялась, помінялась просто лиця. І ми розуміємо також, що вони нас також знають всі в лиця. І ми ніколи в житті не відступимо перед пам'яттю Небесної Сотні. Хочу сказати, що наша організація представлена в 4 громадських радах, а саме управління Міністерства внутрішніх справ України, Державна фіскальна служба податкова, обласна адміністрація Тернопільська та департамент освіти. Що ми там робимо? Наш товариш і член нашої організації Павло Іванечко, він є лауреатом конкурсу «Кращий бухгалтер України» минулого року. Він займається тим, що він приймає підприємців і цим самим допомагає їм вирішувати певні питання в податковій. Тобто він безпосередньо допомагає малому та середньому бізнесу, що в свою чергу вносить непосильну лепту, як ми собі думаємо, в економіку нашої країни. Це є дуже добре, як на мене. На рахунок роботи в Раді при ОДА, значить, там зараз ми тримаємо руку на пульсі резонансної справи щодо намагання рейдерського захоплення аптеки номер 78. Хочемо сказати, що ми зробимо все для того, щоб не допустити банкрутства даної установи і не допустити незаконного заволодіння комунального майна.